Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І до подій, які стались на цей час. Правоохоронці знайшли тіло колишнього начальника Миколаївської митної служби 54-річного Артура Полякова, який зник 3 квітня. Вже затримані двоє чоловіків, яких підозрюють у вбивстві. 50 тисяч євро, які вони заборгували Артуру Полякову і стали для чоловіка фатальними. Тіло Артура Полякова знайшли у лісосмузі. На це місце вказали затримані під час слідчих дій і відтворення обставин події. Експерти провели ексгумацію. Нагадаємо, 4 квітня до Центрального відділу поліції Головного управління Національної поліції в Миколаївській області звернулася дружина Артура Полякова і повідомила, що 3 квітня її чоловік пішов з дому та не повернувся. Слідчі почали шукати і з'ясували, що перед зникненням чоловік поїхав на зустріч до колишнього компаньйона, який нібито повинен був повернути борг у розмірі 50 тисяч гривень. Саме цього чоловіка та ще одного його товариша правоохоронці запідозрили у причетності до зникнення колишнього митника. За місцем їх проживання поліцейські провели ряд слідчих дій і санкціоновані обшуки. Так, в одному із гаражних приміщень оперативники вилучили автомобіль потерпілого з його особистими речами. 39-річного раніше судимого місцевого мешканця та його 32-річного спільника поліцейські затримали. Після того, як потерпілий приїхав за місцем проживання одного із підозрюваних, було скоєно в приміщенні квартири його умисне вбивство. Заволоділи його цінними речами, після чого заволоділи його автомобілем. Обом затриманим повідомлено про підозру вчинення умисного вбивства та підготовлено клопотання до суду про обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Пояснень підозрюваних мотивом умисного вбивства потерпілого було неповернення грошових коштів, які належать Полякову, а також заволодіння його матеріальними цінностями, в тому числі і автомобілем. Після проведення експертних досліджень та інших слідчих дій вирішуватиметься питання про додаткову кваліфікацію події ще за кількома статтями Кримінального кодексу України, а саме незаконне заволодіння транспортним засобом і вчинення крадіжки. Розслідування триває. Якщо їх причетність доведуть, їм загрожує довічне ув'язнення. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві під час пожежі в житловому будинку в провулку Чумацькому, 12, загинули 96-річна власниця та її 60-річний син. Дванадцятого квітня о 4:50 за номером 101 надійшло повідомлення про пожежу. За викликом були направлені черговий караул першої державно-пожежно-рятувальної частини і чергова зміна оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС України у Миколаївській області. Було встановлено, що горить житлова будівля на площаді 30 метрів квадратних. На гасіння пожежі було подано два стволи. В результаті гасіння пожежі та розбирання конструкції було виявлено тіла двох загиблих – жінки 24-го року народження та чоловіка 58-го року народження. Тіла знайшли вже обгорілі, але рятувальники вважають, що люди спочатку отруїлися чадним газом. За попередніми даними, причиною пожежі могло стати куріння в ліжку. Але остаточні висновки будуть зроблені після експертиз. Завдяки вчасно вжитим заходам пожежникам вдалося не допустити розповсюдження полум'я на розташований поруч сусідський будинок. Пожежу площі 30 квадратних метрів локалізували менш ніж за півгодини, а о 5:40 повністю ліквідували. Загалом до гасіння пожежі заділи 10 чоловік особового складу та 3 одиниці техніки ДСНС. Додатково до місця події прибули аварійні бригади «Миколаївгазу», «Миколаївобленерго», карета швидкої медичної допомоги та співробітники поліції. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. В Миколаєві відбувся 30-й обласний форум юних шанувальників фізики та астрономії. Учні загальноосвітніх навчальних закладів презентували та захищали свої розробки, проекти та ідеї. Події приурочили до Дня космонавтики.
До участі запросили учнів 5-11 класів. Всього вони надіслали 86 наукових робіт. Ті, що пройшли заочний відбір, потрапили до фінального етапу. Серед них – розробка 12-річного Данила. На форумі хлопець представив проєкт, присвячений експериментам з піною. Ну, працював я над ним більше 2 років, а ну, коли був маленький, то дуже любив створювати піну з бульбашками, робити. Допомагала мені бабуся, сестра, мама. Я хочу більше вивчати це все і робити більш масштабні проекти. Науковий зріст свого онука відмічає бабуся Данила. Ще в 5-му класі, коли він навчався, теж вивчав природознавство, вже ми з ним зробили просту роботу так по бульбашках. Тепер вже більш серйозно перейшли на більш серйозну тему, а далі бульбашки, да, що це таке, що це піни, і вони, виявляється, дуже широко використовуються у нас. Хліб – це піна, і бісквіт – піна, і піноблоки. Юні науковці представили свої творчі проєкти у 3 категоріях – фізика, астрономія та власні технічні розробки. Є роботи, на перший погляд, прості, але все одно дітям треба було народити свою ідею, продумати, як її виконати і надіслати сюди. У нас є своя заморочка, ми не називаємо їх переможцями, як на звичайних інтелектуальних змаганнях, ми їх називаємо лідерами. Жива вода, дослідження фізичних властивостей поліетилену, карта зоряного неба – це лише декілька тем серед розмаїття наукових робіт, над якими працювали юні фізики та астрономи. На ювілейному обласному форумі звання лідерів отримали 20 проєктів. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Смажена курка, запечені овочі та риба. У Миколаївській філії Київського національного університету культури і мистецтв відбувся 2-й студентський фестиваль вуличної кухні «Грильфест». Однакові інгредієнти та десятки різноманітних страв від 6 команд. Цьогорічний студентський грильфест відбувся у форматі змагання. Головна страва – м'ясо курки. Саме тому захід з гумором прозвали «Чікен капець». У кожної команди своє оригінальне меню. Учасникам дозволяється використовувати власні приправи та авторські рецепти. Головне – вкласти в нього душу і серце. Бажано приправити любов'ю. І буде найсмачніша страва. Команда ж першокурсників Hell.com вирішила зосередитися на презентації страв. Вони створили особливе пекельне меню. Представляємо приготований з вогником глінтвейн під назвою «Сльози грішників». Свої страви учасники фестивалю продавали. Найкращого обирали за кількістю виручених коштів. Ну, це в першу чергу досвід. Ну, це у першу чергу досвід. Вони вчаться заробляти, отримувати якусь свою маржинальність. І у майбутньому це все будуть використовувати вже у своїй професійній діяльності. Якийсь досвід. Без досвіду зараз випускати студентів з порожньою головою та з порожніми можливостями не можна. Вони виходять і вже до фестивалю вуличної їжі будуть готові одним цим проєктом. Для студентів «Грильфест» – це можливість спробувати себе у майбутній професії, а для гостей – скуштувати щонебудь смачненьке. Те, що я вибрала, мені дуже подобається. В міру гостро, в міру пікантно і дуже свіже. Це дуже свіже, це радує. До заходу долучились і випускники навчального закладу. Так, наприклад, Денис вже працює кухарем у ресторані. На захід прийшов, аби приготувати фірмову юшку від шефа. Мене приглашають вже не перший рік сюди на такі фестивалі. Мене запрошують на перший рік сюди на такі фестивалі. На День туризму я тут завжди. І ми готуємо юшку. Це якби наша традиційна справа. Ось. Організатори заходу планують продовжувати традицію та обіцяють і наступного року влаштувати «Грильфест». Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск ТНМ вже о 17:00, а я прощаюсь з вами і бажаю вам гарного настрою та вдалого дня.